Львівські парки оброблятимуть від кліщів. Чиститимуть сквери від шкідників впродовж наступних 4 днів. Комунальники кажуть, хоча препарат, яким оброблятимуть рослини, і безпечний для людей, та утриматись від прогулянок природою, радять щонайменше до кінця тижня. А крім того, застерігають, якщо температура зростатиме, то проводити знезараження доведеться ще раз. Препарат пролонгованої дії і свою активність зберігає 30-45 днів, ми проводимо повторне. В час самої більшої активності кліщів, це, тобто зараз, коли температура піднімається, кліщі активізують свою життєву діяльність.